Пухнаста красуня разом із героями улюблених казок зустрічали на алеї шахтарської слави дітей та дорослих. А зібралося їх тут чимало. До речі, ще задовго до призначеного початку свята. Бо зайнятися тут було чим, і нудьгувати не довелося нікому. Каждый год мы стараемся придумать что-то новое, интересное. Вот какие-то даже программа у нас каждый год отличается. Она берем новую концепцию. Вот сейчас у нас появилась хорошая, интересная, вот не просто программа игровая, еще у нас игровая площадка теперь есть. Поэтому детки могут и повеселиться и на ней, и также игровые точки. Перед початком свята провели організатори і благодійну акцію. Доробки дітей, які відвідують гуртки та студії дитячого методичного центру християнської православної просвіти, розходилися на ура. Кожному із присутніх хотілося бути причетними до такої благородної справи. Это благотворительная акция «Ангелы надежды». Мы собираем деньги сапожника в Уруме, которому нужно на слуховые аппараты 28 тысяч гривен. Ребята своими руками изготовили поделки, а теперь вот мы их реализуем и надеемся помочь этому мальчику. У призначений час розпочалася вистава. Для того, щоб малятам було зручніше дивитися, організатори перед сценою встановили лавочки. Справжній Дід Мороз і Снігуронька запросили всіх у зимову казку. Веселі пісні, вірші, загадки – ніхто не сумував. Діти і навіть дорослі приспівували і пританцьовували, водили хороводи. У всіх був чудовий настрій та щирі посмішки. Дети постарше – школьники, вони участвували в конкурсах, в іграх. Поменше діти, звісно, сказочні герої. На всі возраста дітей було розраховано внутрішнє, все добре. Понравилось, як ёлку зажигали, дуже красиво. А мені понравилась лисичка, вона загадки загадувала. Тут були виступлення, ми караотики зі ёлки проводимо. Новий год вдасться, сподіваюся. Желаю всім успіхів. Новорічні свята довго тривалі. Попереду ще багато цікавого та казкового. Кожного дня до 19 січня з 16 до 20 години на алеї Шахтарської слави мікрорайону Лазурний біля святково прикрашеної ялинки на всіх очікує розважальна програма. Найактивніші, найрозумніші та найспритніші зможуть взяти участь у конкурсах та іграх, які для них підготували організатори свята. І, звичайно ж, отримати призи та подарунки.